Всіх вітаю знову на каналі. З вами канадський Марк. І сьогодні я хочу поговорити про дуже важливу тему. Тему, яка не тільки стосується українців, які ще будуть їхати в Канаду, бо ще дуже багато зараз планує їхати до кінця 31 грудня, а теж українців, які перебувають в Канаді. І в загальному це для українців, які в Україні, дуже навіть цікаво, тому що у вас немає можливості побувати в Канаді, або ви не хочете бути в Канаді. Але вам цікаво, як і кожній людині, почути, що канадці говорять і зараз яка найбільша проблема серед суспільства тут в Канаді. І я знаю, що ви зараз скажете. Ви скажете, канадський Марк, ну які канадці? Тут іммігранти, тут індуси, тут китайці, тут українці, тут... ще хтось, які ж тут канадці? Повірте, тут дуже є багато канадців, які дійсно тут народилися, які забули вже свої рідні мови і дійсно почуваються і не знають іншого світу, іншого куточку світу. І тому про таких людей ми сьогодні поговоримо. І це справді дуже і дуже навіть гаряче. Від вас я, звісно, попрошу, підтримайте мене вподобайкою, тому що я дуже багато зараз працюю над контентом, який буде допомагати багатьом людям знову адаптовуватися в Канаді і знову розуміти трошки більше Канаду. Та теж це україномовний контент і варто підтримувати україномовний контент, бо не так і багато його є в просторах інтернету. Дякую вам дуже сильно абсолютно всім, хто мене підтримує і продовжує підтримувати. Це справді допомагає знімати такі відеоролики і знаходити натхнення, особливо в такі дні, як сьогодні, похмурі дні, коли вже листя починає жовтіти помаленько і літній сезон в Канаді справді починає помаленько поступово завершуватися. На жаль, літо тут дуже прекрасне, але воно таке коротеньке і тому з нього завжди треба брати абсолютно максимум, бо ніхто вам не гарантує наступного року літо. Отже, я хочу вам розповісти, чому стільки багато канадців такі злі. Що змінилося? Що змінилося в національності, яка колись, абсолютно колись завжди була привітна, обожнювала іммігрантів. І давайте з вами будемо відвертими. Якщо би не приїжджали іммігранти в Канаду, то Канада би не могла розвиватися. Канаді би не могли добувати нафту. В Канаді не могли би будувати будинки. В Канаді би взагалі нічого нормального би не було навіть зараз. І тому іммігранти внесли дуже величезний внесок в цю країну, в розвиток цієї країни. І тому їм постійно треба бути вдячними. І всі люди, і всі іммігранти, які сюди приїхали, вони сюди не приїхали просто так, щоб бути та жити за канадські долари. Вони приїхали, щоб разом з канадцями будувати цю країну, збільшувати потенціал цієї країни. Але зараз провели опитування на вулицях в великих містах тут в Канаді, що в Торонто, в Едмонтоні, в Альберті. Опитування провели і почали запитувати канадців, щоб канадці дали свою власну думку, що відбувається з країною. І більше 60% канадців говорили про те, саме вони говорили про те, що імміграції вже забагато, що потрібно зупиняти цю імміграцію в країну, тому що ця імміграція створює дуже багато проблем для канадців і для іммігрантів, які зараз перебувають тут в Канаді. Тому що Канаді не потрібно тисячі тих самих людей, розумієте, які будуть приїжджати, їздити на Uber, чи їздити таксувати, чи працювати касирами. Канаді це не потрібно. Канаді потрібно кваліфіковані працівники. Але Канада не створює цих можливостей для кваліфікованих працівників, які готові приїжджати і працювати на хороших, високих посадах. Зразу хочу сказати, що деякі люди дуже сильно себе люблять, і деякі люди говорять про те саме, що «О, який я розумний, яка я розумна», але в кінці дня ні мови нормально не знає та людина, ні нормальної освіти немає затвердженої, але отакі люди я точно не захищаю. Але є багато дійсно кваліфікованих людей, є люди, які вчили спеціальну англійську мову ще давно, коли вони дітьми були, щоб колись поїхати чи в Сполучені Штати Америки, чи в Канаду, і приїжджають сюди більш-менш нормальною мовою і готові допомагати і закривати всі ці проблеми, які є в суспільстві в Канаді з роботою. Але Канада не створила цих умов. Канада, як бере багато іммігрантів, вони не створюють ці умови, вони не допомагають шукати нормальне житло, вони не підтримують дуже так сім'ї на початку. І це фактично, як ви приїжджаєте в цю країну, ви абсолютно залежите від себе. А більшості канадців зараз говорять про те, що ціни, криза з житлом дуже велика, не вистачає достатньо житла в загальному в Канаді, не будується достатньо будинків, приїжджає більше людей,
ніж будується нерухомості тут в Канаді. Це створює дуже високі ціни. Самі канадці, молоді канадці не можуть із-за цього купити. Молоді канадці, які навіть мають англійську мову, вивчені в університеті, не можуть навіть знайти нормальну легку роботу, тому що більшості іммігрантів беруть тільки своїх родичів, беруть тільки своїх знайомих і розвивають свої фірми. І дійсно Канада зараз стала країною, де іммігранту набагато легше, ніж іменно канадцеві. Тому що іммігрант приїжджає сюди, він приїжджає вже голодний, з голодним менталітетом, з розумінням того, що його тут ніхто не чекає, і що деякі з них навіть не знають англійської мови, і вони мусять постійно рухатись швиденько по сходах йти до гори, щоб не сидіти і не бомжувати, і не залишитися без хати, або не залишитися без нічого. Бо ці люди їдуть в Канаду, давайте з вами знову будемо відвертими. Не просто так, вони їдуть, щоб мати краще життя, фінансове краще життя. Навіть не то, що якесь культурне краще життя, а просто фінансове краще життя. І тому канадці сказали, що потрібно зупинити цю імміграцію, потрібно трошки, щоб країна підтримала тих людей, які знаходяться в країні, і збільшила будівництво, трохи зменшились би ціни на продукти, би зменшились ціни. І тоді за років 10, 20, 30, 40 можна знову відновлювати цю імміграцію і знову збільшувати її, але бути принаймні готовими до цієї імміграції. Бо Канада просто не була готова, що за останні пару років більше мільйона людей приїхало в цю країну, і це велике місто, це нове місто приїхало в Канаду, яка фактично не була просто до цього абсолютно готова. Тому зараз дуже велика злість є в суспільстві, не так як на іммігрантів, не то що канадці абсолютно проти іммігрантів, чи хтось тут проти іммігранта, коли бачить іммігранта. Канадці не в такому степені проти, просто канадці привикли жити на широку ногу, канадці привикли дійсно відчувати себе вільно, фінансово вільно, а тут все трошки починає мінятися і підходить це більше все ж таки, як я вже відзначив, іммігрантам, а не самим канадцям, які привикли жити в розкоші, які привикли жити на широку ногу, які просто не готові до того, що їхня країна тепер така, що тут потрібно трошки рухатися, щоб мати буханку хліба на столі. І ця вся ситуація справді дуже цікава. Вона дуже цікава, як вона буде розгортатися надалі, може бути по-різному, тому що якщо, можливо, влада прийде, щось змінить, можливо, не прийде. Люди, знаєте, вже нічому не вірять, і їх не можна за це картати, бо це правда. Зараз ситуація така, що треба в першу чергу за свою сім'ю дбати, за себе дбати, а потім вже дивитися про те, що робиться в політиці, що робиться в країні. Але я вам говорю, що я ніколи не відговорював нікого їхати в цю країну, бо я кажу, ця країна має багато потенціалу. Багато українців, які приїжджають, підлизуються до людей, знаходять класні контакти і живуть собі спокійно, можливо, працюють на другорядних роботах, знаєте, тому що якщо не вчити англійську мову, то вас чекають другорядні роботи, вас чекає таксувати, вас чекає на складі працювати, вас чекає працювати, мити туалети. І ці всі другорядні роботи, вони на початку добрі, коли ви приїжджаєте, бо ви не перебираєте. Ну, чи рано чи пізно вони вас почнуть депресію заганяти. Ви будете замучені, у вас буде здоров'я падати. І тому, якщо ви дійсно хочете нормально жити, то вам потрібно знати англійську мову. Я вам рекомендую її вивчити. І вам потрібно це розуміти. На початку то добре, тому що я нічого не маю проти таких людей, бо сам працював в такій сфері, поважаю таких людей, бо такі люди потрібні суспільству, щоб суспільство крутилося і світ крутився колом, так як він крутиться гарно. Але, на жаль, якщо ви дійсно щось хочете, ви мусите рухатись, мусите розвиватися. Бо якщо людина не буде розвиватися, то будете працювати, заливати бетон ціле життя і не будете бачити нічого, крім свого бетону, або крім складу, або ще чогось іншого. Тому, друзі, бажаю вам здоров'я. Надіюся, що відео вийшло цікаве, ви зрозуміли, чому трошки канадці зараз злі на цю всю ситуацію, яка відбувається в країні. А вам бажаю здоров'я та самого найкращого. До зустрічі!